половину життя людина спить. У середньому 25 років, кажуть фахівці. Сьогодні усі, хто не має безсоння, святкують Міжнародний день сну. Але є ті, хто не може спати, приміром, через хропіння. Дехто може прокинутися від того, що не дихає у вісні. Все може закінчитись головним чи серцевим болем та навіть інсультом. Спробував виспатися і наш Костянтин Михайлов. Хропіння та поганий сон – це не жарти, а великий клопіт. Як ніхто інший, це знає волинянин Федір Нестерчук. Останні 30 років чоловік не заплющує очей. У ліжку лягає лише, аби почитати. Домашню бібліотеку вже вивчив на пам'ять. Спать охота, ну так, кажется, если бы лег, сразу заснул. Но как только в постель, все, пропадает этот сон. Где он девается, что-то лезет, всякие кошмары в голову, и больше толку ничего, как говорится. Неврологічна хвороба розвинулась у 81-му. Лікували медикаментами, голковколюванням та гіпнозом. Не допомогло. Згодом сон зник взагалі. Я переживаю, бо це ж здоров'я. Не поспиш – здоров'я. Я як не посплю, встаєш, не можна робити. Я дивуюся, як він, розумієте, я дивуюся просто. Європейці живуть на 15 років довше за українців, бо дбають про здоров'я, пояснюють фахівці. Українці ж своїм сном не дуже переймаються. От храпа страдаю, потому что мой папа очень храпит. Чоловік. Нічого, терплю. Сплю и все. Я не слышу. Висипатися як слід допомагають у лабораторії сну. Тут певні – усі хвороби від недосипання. Втрачається тонус глотки, і глотка починає закриватися. Наша думка про те, що хропіння – це нормальне явище в домі, що це нормальний мужчина спить і в домі пахне чоловіком, чути чоловіка. Але це, треба зрозуміти, це проблема сьогодні, це хвороба. Щороку в Україні медики реєструють понад 50 тисяч інфарктів, інсультів удвічі більше. Ескулапи закликають українців відповідальніше ставитися до порушень дихання і пильнувати за тим, як сплять рідні. Уночі вони можуть розмовляти, крутитися, навіть грати у футбол. Приблизно так у вісні людина кричить про допомогу, але закликів майже ніхто не чує. Все добре, сідайте. Неправильне харчування, важка праця та нерегулярний сон. На пенсію Віталій вийшов із вагою 160 кілограмів та хронічною втомою. Так він спав, коли вперше звернувся до фахівців. За півроку лікування сон нормалізувався, вага зменшилася на 15 кілограмів. Утім, чоловік сподівається, що це лише початок. Я хочу 95 кілограм, так як було 50 років назад. Від порушення дихання у вісні страждає майже третина людства. Та краще недугу попередити, ніж її лікувати, кажуть фахівці. Українцям приємного та здорового сну бажають Костянтин Михайлов, Данило Подашевський та Сергій Кошинський. Новий канал.